пізніше листопада. Так відповів голова облради Михайло Головко на вимогу депутатів скликати сесію. Що на це кажуть у фракціях? Дитсадок та школа можуть залишитися без тепла через те, що котельня, яка розташована поряд, руйнується. Як це коментує керівник підприємства та облрада? У Тернополі презентували документальний фільм про людей, яких повномасштабна війна змусила покинути свої домівки. Голова Тернопільської обласної ради відмовив депутатам на вимогу скликати сесію. Про це у соцмережі повідомив депутат Денис Милий. Він опублікував відповідь Михайла Головка, в якій йдеться, що сесію облради заплановано провести не раніше листопада цього року. Окрім цього, голова облради написав, що депутати пропонують на сесію розглянути перерозподіл фінансів, а під час воєнного стану право робити це має лише обласна військова адміністрація. Зараз Михайло Головко в основній оплачуваній відпустці з 3 жовтня до 15 листопада. Про це не на камеру розповів керівник прес-служби обласної ради Роман Яворський. Ми телефонували до Михайла Головка, він не відповідає. Нагадаю, 27 вересня депутати Тернопільської облради вимагали скликати сесію. За словами члена фракції «Свобода» Тараса Дячина, під час засідання хочуть напрацювати програму, щоб спрямувати гроші з обласного бюджету на оборону країни та реабілітацію бійців. Тоді в соцмережі Тарас Дячин повідомив, що зібрали 23 з 64 підписів для скликання сесії Тернопільської обласної ради. Ми поспілкувалися з представниками всіх фракцій в обласній раді. Заступниця голови фракції «Європейська солідарність» Ірина Шумада та голова фракції «Батьківщина» Роман Мороз повідомили, що їхні фракції підтримують скликання сесій і голосуватимуть за відсторонення Михайла Головка. Представник фракції «За майбутнє» Олег Боберський сказав, що його фракція також підтримує скликання сесії. Голова фракції «Довіра» Віталій Шафранський та голова фракції «Слуга народу» Ярослав Захарків погодилися прокоментувати ситуацію, але потім на дзвінки не відповідали. Депутати фракції «Свобода» чекатимуть на розпорядження про сесію від голови облради, повідомив голова фракції Михайло Тимошик. Ми чекаємо дату, це вже дату в заяві не написано, це визначає голова, або той, хто виконує обов'язки. Далі ми чекаємо. Це пошли пояснення, напевно, скоріше все. Його всі отримали на електронний пост, ті, хто підписували, депутати всі отримали. Аргументація, кому не подобається, хай скаже, скоріше за все. Адвокат Віктор Гурник ситуацію коментує так. Голова обласної ради не відмовив депутатам у проведенні сесії, а послався на регламентні і процедурні норми. Тобто він не в категоричній формі не відмовляє їм проведені сесії, однак роз'яснює регламентні та процедурні норми. Щодо роботи в такому, що робити в такому випадку депутатам, можна сказати наступне. Відповідно до статті 46 закону України про місцеве самоврядування, депутати мають право вимагати скликання сесії заступником голови обласної ради, а також мають право скликати, на більшість депутатів мають право скликати сесію самостійно. Звільнення з посади голови обласної ради – це є виключні повноваження депутатів обласної ради, які можуть бути реалізовані на сесії обласної ради. Оскільки закон передбачає можливість скликання сесії без участі голови обласної ради, в такому випадку, у разі створення штучних перешкод, неявки на сесію голови обласної ради, дані депутати, керуючись статтею 5 закону України, про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану, безперечно можуть його звільнити з даної посади. Тетяна Панченко, Діана Кочуровська, Оксана Галієш, Суспільне новини, Тернопіль. Це будівля старої котельні на вулиці Мазепи у Копичинцях. Тут вибиті вікна і двері, зруйновані стіни, обвалені бетонні конструкції. Заступник міського голови Богдан Гусак розповідає, відколи перестала працювати котельня, приміщення ніхто не обслуговує та не ремонтує 17 років. Через це будівля в аварійному стані. Тут проходить газова труба, яка подає газ на котельню дитячого садочку, а також на котельню школи. Оці бетонні перемички, які ви бачите, якщо вони впадуть, вони переб'ють газову трубу. Це дуже небезпечно для того, щоб в нас перестане поступати газ ні на котельню садику, ні на котельню школи. Там дуже аварійні, дуже небезпечні. Тут ходять діти, люди ходять і можуть травмуватися. Степан Бобин дорогою попри котельню водить у дитсадок 4-річного сина. Чоловік розповідає. Одного ранку я вів свого сина до садику і, проходячи повз цю будівлю, ви самі бачите, кавна в аварійному стані, облетіла штукатурка і навіть кілька цеглин вилетіли не то, що на узбіччя, а взагалі на дорогу. А так виглядає приміщення котельні всередині.
От. В такому плачевному ситуації знаходиться це приміщення. І ми нічого не можемо зробити, бо воно не наше. От зараз ви можете побачити реально, що робиться. І тут вже йде мова не про місяць-два, а йде мова про дні, коли воно обвалиться і наробить шкоди. А це дитсадок, який знаходиться поблизу котельні на вулиці Мазепи. Директорка дошкільного закладу Ольга Кришівська розповідає, через те, що котельня аварійна, можуть залишитися без тепла під час опалювального сезону. Бачите, оця труба, яка йде від старої котельні, вона з'єднана з нашою стаціонарною котельнею. Тому якщо впаде стіна і пошкодиться труба, наші діти, 195 дітей, залишиться без тепла. Зараз там перекрили газ, тому що будівля знаходиться в аварійному стані. Жителька Копичинців Оксана Крутій розповідає, щодня ходить цією дорогою на роботу. Маємо таку руїну серед нашого міста, в центрі міста, що є дуже великою небезпекою. Або її взагалі ліквідувати, або привести до ладу і щось зробити там ефективніше на тому місці. Будівля колишньої котельні перебуває на балансі обласної ради, розповідає Богдан Гусак. Цей об'єкт був збудований і в 90-х роках він був переданий Тернопільській обласній раді. І до 2007 року він, до 2006 року він функціонував. Потім в садик і школи побудували свої котельні, так як це було дуже дорого платити за їхні послуги. Щоб вирішити проблему, неодноразово зверталися з листами до обласної ради, розповідає керівник апарату Копичинецької міської ради Тарас Елеїв. Вже протягом 5 років Копичинецькою міською радою надсилалися звернення відповідні до обласної ради щодо аварійності даного об'єкту і щодо потреби його або ремонту, або передачі на баланс Копичинецької міської ради. Ну, наразі ми ніяких позитивних відповідей не отримали. Аби дізнатися, що планують робити далі з будівлею котельні, ми звернулися за коментарем до обласної ради. Дано було доручення керівнику комунального підприємства, на балансі якого знаходиться ця котельня, підготувати відповідні матеріали, документи для передачі з балансу комунального підприємства, який знаходиться у власності обласної ради, в власність громади. Тернопільська обласна рада обов'язково передасть цю котельню у власність громади. Це питання найближчої сесії обласної ради. Ми зателефонували керівнику комунального підприємства теплових мереж обласної ради Володимиру Ковалю. Ситуацію він прокоментував так. Нам надали вже рішення, що дана котельня включена до переліку приватизаційного майна спільної власності територіальних громад сіл, селищ Тернопільської обласної ради. Чекаємо рішення і на реалізацію, на приватизацію цієї приміщення. Любов Гадомська, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина. У Тернополі в Домі печалі попрощалася зі захисником України Тарасом Мазуром. Тут зібрались його рідні та друзі. 39-річний Тарас Мазур був командиром вогнеметного відділення. На алеї героїв над домовиною розгорнули синьо-жовтий прапор. Майор міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки Володимир Борощак вручив прапор старшій доньці загиблого Андріані Мазур. Друг загиблого Валерій Кочуровський розповідає, познайомився із Тарасом, коли він працював у компанії служби охорони. У 2014 році пройшов АТО, і тільки почалася широкомасштабна війна, він в перших рядах пішов служити. За словами начальниці прес-служби обласного терцентру комплектування та соціальної підтримки Олени Величанської, Тарас Мазур рік вважався безвісти зниклим. Попрощатися із загиблим прийшла його племінниця Вероніка Редька. Я його пам'ятаю світлою людиною, завжди на позитиві. З великою любов'ю до України, яка йшла на війну з думкою, що краще він один ляже і збереже багато життів. Тарас Мазур загинув на Херсонщині. У нього залишилася дружина та двоє дітей. Наталія Бончук, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль. Дисидент Микола Горбаль зберіг у домашній галереї приблизно 2000 робіт брата-художника із синдромом Дауна. Пригадує, Богдан не ходив до школи та не вмів писати і рахувати, проте постійно малював. Я соромився його, що й голова тряслася, він такий був. Я почуваю зараз цей тягар, що я належно не оцінив свого брата. Потім сталося так.
Мама тим підпалювала в печі, бо Богдан трохи тих малюнків і треба розпалити. І брала. Цінність робіт Богдана Микола зрозумів у 1971 році в засланні. Мене в 71-му році привозять до Бордові в табір. Ведуть колони в'язнів із промзони в жилзону. Конвої, пси, автомати, військові. Я жахнувся. Вони всі такі одинакові, стрижені, всі в сіреньких костюмах, ті колони. Я думаю, та ж Богдан це все змалював. Думаю, Господи, якась містика. Я пишу, мамо, не викидайте ті малюнки. Богдан помер у 1998 році. У 2012-му Микола створив галерею Богдана в родинному будинку в селі Летяче Товстенської громади. Крім того, виставки його робіт уже неодноразово проводили в США та Європі. Як я назвав це колись цю картину «Заручники», бо це видно, що це ніби якась зброя, а це маса людей там внизу. Це я назвав над прірвою, бо прийшла знову якась натовп людей перед якоюсь прірвою стоїть. Але я не знаю, що я не можу давати пояснення, що мені питаєте, що це значить. Я не знаю, що це значить. Потім я вирішив не давати це ніякі назви. Оце кажуть, та це ж кубізм, це ж чиста форма. А чому він фарбами не малював? Це ж фарбами. Кажуть, та ні, це не фарба, він не мав. А чому він не малював фарбу? Бо то ніхто йому не давав. Я приїжджав з Борщева, привозив йому альбом, тому всі роботи А4, всі роботи кольоровим олівцем. Частину малюнків Богдана також перенесли на будівлі на обійсті Горбалів. На відео Іван Вайда, мінометник 67-ї бригади добровольчого українського корпусу. До нього, каже, приєднався, адже в студентські роки вступив у громадську організацію «Правий сектор». Вони готували молодь, вони загалом готували суспільство, ознайомлювали з різними видами там озброєння, так, базове поняття медицини. Чоловік розповідає, з 24 лютого 2022 року добровольцем поїхав захищати Київ. Зібрались і того ж самого дня ми вирушили вже на Київ. Спочатку, тому що не було до кінця відомо, чи вистоїть Київ, чи не вистоїть. І найлогічніше завдання було – це вберегти столицю. Бойовий досвід чоловік вже мав. У 2016 році мав дві ротації в зону бойових дій. Проте після цього, до початку повномасштабного вторгнення, Іван працював менеджером з продажу. У Тернополі чоловік живе 6 років. Сюди переїхав із Бучича, звідки він родом. Розповідає, зараз вони з рідним братом воюють в одній бригаді. Він працює артилеристом, я працюю на даний час теж на мінометі. Тобто він прикриває мене, а я прикриваю хлопців, які переді мною. Власне, певно, через то і спокійний, тому що знаю, що є завжди брат, який перекриває. Іван каже, на фронті найчастіше виникає потреба у дронах та автомобілях. В умовах сучасної війни це є дуже-дуже цінна і надзвичайно необхідна річ, тому що сучасна війна, вона є високотехнологічна, і без цього ми просто не зможемо ефективно працювати. Вже півроку Іван Вайда воює в Луганській області. До того був на Бахмутському напрямку. Після війни хотілося б, звісно, сім'ю завести і трохи поїздити по світу, подивитись. Тому що Україну вже так нормально подивився. Наталія Бунчук, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль. Документальну стрічку «Переселенці. Почати жити наново» презентували у Тернополі. Це дебютна робота режисера Артема Сукача, який під час війни переїхав у Тернопіль, та двох тернопільських операторів Сергія Кучера та Валентина Шмигуна. Автори кажуть, мета фільму – показати, як довелося переселенцям змінити життя через російську агресію. Мені ця тема знайома, бо я сам переселенець, і сюди я приїхав з трьома невеличкими сумками речей, і більше нічого у нас не було з дружиною. Тобто ми також починали своє життя наново тут. У фільмі взяли участь четверо переселенців з Харкова, Слов'янська, Старобільська та Мелітополя. Свою історію у стрічці розповіла Женя Феофанова, яка приїхала в Тернопіль зі Слов'янська. Женя працює керівницею гуртка, на якому створює разом з дітьми мультики. Вона каже, за більш ніж рік вдалося адаптуватися у новому місті. Ця творчість і діти, і люди, які щирі і відкриті, незважаючи на наші там, може, відмінності, це все допомагає. Під час прем'єру фільму автори анонсували також збір коштів для захисників на Запорізькому напрямку. Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.